Кардинальні зміни. В Івано-Франківську обговорили реформу профільної середньої освіти, яка має стартувати у 2027 році. Вона передбачає створення мережі академічних ліцеїв, переважно відокремлених від початкової і базової шкіл. Також учні 10-12 класів зможуть обирати профіль навчання, курси і навчальні предмети. Якщо говорити про академічний, він якраз і передбачає профілі. Тобто він буде передбачати різні профілі за відповідними, як простіше сказати, предметами, які будуть вивчати учні в цих профілях. Умовно, у нас буде математичний профіль, може бути фізико-математичний профіль, може бути там мовно-літературний профіль, може бути англійський, поглиблене вивчення англійської мови. Тобто академічний ліцей буде мати ці профілі, які будуть поглиблено вивчатися учнями по певних предметах. Головний освітянин Прикарпаття Віктор Кімакович каже, достатньо велика кількість шкіл області у гірській території, і ця особливість теж врахована. Майже всі діти в нас попадають в 10- і 30-кілометрову зону, крім кількох населених пунктів, але це йде мова про Вишківські, які знаходяться на межі областей. Але нам вдалося збалансувати цю мережу. Але глобально, щоб ви розуміли, оцей такий підхід, який міняється. Як колись дитина після 9 класу їхала вступати десь в технікум чи коледж, вона фактично також після 9 класу буде їхати в академічний ліцей. І це є профільний ліцей. Цей профільний ліцей, він буде фактично готувати дитину уже по вибраних професіях для вступу у вищі учбові заклади. Над цією реформою працюють у партнерстві зі швейцарсько-українським проєктом «Дісайт» – децентралізація для розвитку демократичної освіти. Його менеджерка Валентина Полторак розповідає, аби реформа запрацювала, вивчають досвід інших країн. Ми вивчаємо, які є підходи до кількості дітей в закладах профільної середньої освіти. Вивчаємо також, яка є територія підвезення, які можуть бути профілі. От, власне, питання профілів, змісту освіти. Воно дуже уважно пропрацьовується з організацією економічного співробітництва. Саме ця організація залучає експертів з інших країн до стратегування, вони діляться своїм досвідом. Досвід Польщі, досвід Швейцарії, досвід Німеччини, досвід Ірландії, звичайно, досвід Фінляндії був вивчений. Перші зміни вже можна буде побачити у 2025 році. Близько 150 закладів освіти по всій Україні, тобто 2-3 школи в області, працюватимуть за новими стандартами. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк та радіокомпанія «Раї».